Розвивати економіку Тернопільщини під час війни можна за допомогою інвестицій, каже перший заступник начальника обласної військової адміністрації Степан Куйбіда. Для цього планують створити офіс супроводу інвестицій, каже він. Бюрократична машина, вона говорить своєю мовою і не завжди простий підприємець може цю мову зрозуміти. Ми ж хочемо на себе взяти оцю координуючу роль і перекладати, знаєте, такий Google Translate, я би сказав, з мови бюрократії на мову підприємця. Тому в найближчій перспективі очікуйте від нас запуск офісу супроводу інвестицій, який в собі збере всіх відповідальних керівників тих чи інших дозвільних структур, і ми зможемо надавати фахову підтримку для бізнесу. Ішлося також і про ветеранську політику. За словами Степана Куйбіди, в області є щонайменше 30 тисяч учасників бойових дій. Тому в адміністрації сформували управління, яке займатиметься проблемами ветеранів, каже перший заступник. Коли ми говоримо про ветерана, ми маємо розуміти, як спілкуватися з ним, ми маємо розуміти, що він потребує від нас. Начальник Тернопільської обласної військової адміністрації В'ячеслав Негода розповів про розробку карти сміттєзвалищ. Скажімо так, офіційних сміттєзвалищ хоча б впорядкувати те, що є, і тих, які треба просто прикрити і поступово їх ліквідовувати по мірі можливостей, тому що є такі, що десятиліттями накопичувалися, треба величезні ресурси для того, щоб їх там чи утилізувати, чи переробити. На запитання журналістів, чи планують вирішувати ситуацію з Почаївською лаврою, В'ячеслав Негода відповів. По Конституції держава і церква відділені. Ми не мали б права як орган державної влади втручатися у діяльність церков. Я з тими, хто стоїть на тому, що треба вирішувати проблему, але не шляхом ніяких фізичних, ні інших там заходів не може бути. Шляхом переконання. На запитання, як повернути додому жителів області, які під час війни виїхали за кордон, В'ячеслав Негода відповів. Ми є одні серед лідерів з областей, з яких в процентному відношенні до кількості населення виїхало чи не найбільше. Наше зараз завдання тих, хто тут, забезпечити умови для роботи, для життя, для всього іншого і створити такі умови, щоб ті, хто повиїжджав, якнайшвидше повернулися. Звісно, що більша частина з них, якщо буде повертатися, то лише після завершення військових дій. За словами очільника області, на Тернопільщину через війну переїхало орієнтовно 70 тисяч внутрішньо переміщених українців. Більше 30 тисяч – це ті, які можуть працювати, тобто дієздатні, робочого віку, не з обмеженими можливостями чи не пенсіонери, а ті, хто можуть працювати. І з них працює, може, вже сьогодні на одну людину більше, але десь так біля 1500 людей. І коли відвідуєш підприємство, де стоїть вже в нас, в області, нові сучасні підприємства, більше 20 тисяч заробітна плата, стоїть лінія, яка не може працювати, тому що нема кому. В'ячеслав Негода розповів, що у планах створення інформаційно-аналітичного порталу Тернопільщини, де жителі зможуть обговорювати проблеми області. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.